Пришла поснятая, один минус на нас наступает. Коронавирус, это попись покину, але пуштим. Нам уже призначено карантин, давайте спокійно, як мудрі люди. Задаємо всі симптоми за студи, як маєш хоча б одного симптома. Клич лікарів та сиди вдома, лише у серветку кашля та чхай. Серветку одразу ж викидай, якщо ж під рукою не маєш нічого. В руці є лікоть, кашляй, у нього пов'язки і маски не зайві деталі. Однак від людей тримайся подалі, якщо до людей мусово піти, то тримай дистанцію метра три. Коли ти, наприклад, відвідав Китай, приватів в Україну, не гуляй, будь відповідальним і свідомим, навіть без симптомів посиди вдома. Мий руки з милом, поточною водою, і тоді санітари не прийдуть за тобою. Якщо мити руки і довго тети, будеш мати всі шанси не померти. Оу, безсмертя поки що ні, але матимеш попереду ще багато днів. І по той бік ще довго не покличе, головне не чіпай руками обличчя. Не врятує стіна, не паркани, не тин, нас порятує карантин. Не врятує стіна, не паркани, не тин, нас порятує карантин. Не врятує стіна, не паркани, не тин, нас порятує карантин. Не врятує стіна, не паркани, не тин, нас порятує карантин. Йоу! Мене карантин! Йоу!